вам здорово. И сегодня я так захожу. И тут есть такая special challenge. Мне стало цікаво, что такое волейбол. Как в него можно играть в Brawl Stars. Мне кажется, что Макс для этого наиболее подходит. И начинаем игру. И, до речи, если мы... Тут 4 можно раза програти. І сьогодні ми граємо до 3-го разу, ми виграємо. Далі вже буде наступне відео. А то не хочу, щоб ви так довго чекали. Ну, хоча зараз літні канікули. І ось це все. Ладно. Угу. Я ще трошки не зрозумів. Що зараз було? Що це може так робити? Дуже зрозуміло, прям дуже. Ой, ладно, зараз все. Як цікаво. Ну, всі мене дякую. Хоча я не зрозуміла, гра якось. Ой-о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 й. Просто хожу и вмираю. Че, я можу выйти туда? Врятував і забив. Скільки мені всі? Лети!
Блін, тут ми відбили. Ми відбили м'яч, ми відбили м'яч, ми забили гол. Слухайте, друзі, мені подобається цей режим. Цікавенький такий. Швидко сюди, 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 сюди. Відбив, відбили. Їм кришка. Ні, їм не кришка. Дай хочу кришка. Ні, хочу нам кришка. Я не знаю, кому кришка, кому не кришка. Як вони це зробили? Помен з Джі. Джі. Гай. Чому мені так проіграє? Що я так проіграю? Швидко сюди, сюди, сюди. Все, ну ми відбили. Ми забили, ми забили. Ой, це остання гра, напевно, вже. Це... Так, я вже тут. Швидко сюди, сюди, сюди. Мій, мій, йоли, пали. Ну, як завжди. Що треба буде робити в баскет. Ладно, ну так. Всім пока, з вами був Мацарелло. Ну і чекайте наступного відео. І дивіться моє минуле відео. І діляться цим відео з друзями. І ну, підписуйтесь на мій канал. І ставте лайки. Так, всім пока, з вами був Мацарелло.